Ще один крок на зустріч молоді та здоровому способу життя – відкриття спортивного залу у місцевій школі – вдалося зробити з ініціативи та підтримки заступника голови Рожнятівської районної ради Олега Понайди. Це, направду, дуже радісна подія для односельців, адже заклад орієнтований на перспективу, бо лише в здоровому тілі – здоровий дух. Саме тут можна тренувати не лише фізичне здоров'я, а й характер, цілеспрямованість та впевненість в собі, переконаний відомий стронгмен Прикарпаття Назар Павлів. Як на мене, це дуже гарна святкова спортивна подія, адже на рівні навіть району і області, адже у селі, в звичайному далекому селі відбулося відкриття залу, в який будуть мати можливість і змогу прийти хлопці, місцева молодь. І вони будуть мати можливість займатися, тренуватися, вести здоровий спосіб життя, бути здоровими і сильними. Зі щирими вітаннями на урочистості з нагоди такої події завітали представники районної влади та місцеві священнослужителі. Вітаючи винуватців свята, голова районної ради Василь Рибчак наголосив, що підростаюче покоління, активна молодь села, матимуть від сьогодні гідну альтернативу для змістовного проведення дозвілля, та висловив щиру подяку ініціатору відкриття спортзалу. Не в кожній школі є такий зал, не в кожній школі є такі люди, як Олег Володимирович, односельчани ваші, які дбають про те, щоб якомога більше залучити коштів з будь-яких бюджетів для того, щоб допомогти розвитку вашого села. Як бачимо, за цей короткий проміжок часу, 3 років, перекрито школу, замінено повністю опалення, зараз такий гарний зал, майданчик для дитячих. 2 приміщення, де виконано ремонт, наповнені сучасним обладнанням. Одна зала для силових видів спорту, інша – для ігрових. Ще декілька місяців тому це було мрією для суходільців. Сьогодні це реальність. Ми на цьому не зупиняємося, будемо розширювати інвентар, адже за кошти бюджету зроблений ремонт, а весь інвентар, який тут є, це був закуплений за власні кошти, за кошти людей, які не байдужі до спорту. Цей спортзал зроблений для всіх бажаючих, і молодих, і старших, хто чується в селі, аби зацікавити людей до спорту, аби вони не зловживали шкідливими звичками, були здоровими. І я надіюся, що прийде певний час, і ми будемо мати можливість поглядати, коли наші діти, наші односельчани будуть мати якісь успіхи в спорті. Жителі Суходолу не приховували радості та задоволення, уважно спостерігаючи за відомим богатирем Назарем Павлівим, який провів для них майстер-клас на нових тренажерах та надав елементарні рекомендації щодо користування ними. Дуже радий, що в нас сьогодні в селі відкрили спортзал. Це дуже гарно, що люди, ціле село допомагали матеріально, фізично. Для наших дітей, які вчаться ще в школі, для підростаючого покоління, щоб ходили, займалися, щоб росли спортсменами. Тепер суходільцям гріх скаржитися на своє дозвілля. Двері спортзалу тут завжди відкриті для всіх бажаючих.